Так, переходимо до першого питання. Про звернення Волинського обласного управління лісового господарства, мисливського господарства щодо погодження лімітів. Лімітів, це ягод, я так зрозумів, да? Лісового... Так. Які будуть по даному питанню запитання, пропозиції по затвердженню лімітів? По закінченням. Які ще й будуть пропозиції? Шановні колеги, в зумі хто? Які пропозиції по першому питанню у нас є? Погодите? Погодите. Поступило одне предложення, прошу... Хто за дану пропозицію внести на розгляд обласної ради проєкт рішення про погодження лімітів використання лісових ресурсів при заготівлі другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань на 21-25 рік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався одноголосно. Переходимо до другого питання. Про припинення права користування частини мисливських угідь ПП Ольвія. Ольвіта. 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 Які будуть пропозиції, там, запитання, шановні колеги? Вони добровільно відмовляються від 871 гектара своїх угідь в зв'язку з оптимізацією території, так як вони були далеко від їхньої бази. І є пропозиція приєднати дані мисливських угіддів майбутнього до Володимир-Волинського лісгоспу. Так, але це вже так наперед. Так. Шановні колеги, в зумі є якісь запитання, пропозиції? Нема. Поступила одна пропозиція внести на розгляд обласної ради, проєкт рішення обласної ради про припинення права користування частини мисливських угідь ПП Ольвіта. Рекомендувати депутатам обласної ради підтримане зазначення вище проєкт рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, отримався одноголосно. Переходимо до третього питання. Про надання мисливських угідь у користування ДП Володимир-Волинський лісове мисливське господарство. Це державники, так? Так. Які будуть запитання? Руслан Славович, в чому там ситуація? Чому? Закінчився термін дії. Попереднього 2014 році виробляли документи, виробили їх. Зараз подаємо. А скажіть, ДП Володимир-Волинське лісове господарство має заборгованості перед бюджетом? Я не готовий вам сказати. Не готовий, я не підготовлю. Це ж ви берете, і це йде навантаження. Так? Додатково йде навантаження. Є кошти на отримання? Я думаю, що є. Зрозуміло. Ми до сесії, я хотів би, щоб буде питання на сесії розглядатися. Є питання, чи є заборгованість. Якщо є заборгованість, я, наприклад, є питання тоді, чи не давати. Тому що це додатково. Наскільки мені відомо, по Володимир-Волинському лісгоспі немає. Якщо немає, то... Я пропоную. Шановні колеги в зумі, будуть запитання? Чутні. Ставлю на голосування третє питання. Про надання мисливських угідь користування ДП Володимир-Волинське лісове мисливське господарство. Хто за дану... Ой, внести на розгляд обласної ради проєкт рішення обласної ради про надання мисливських угідь користування ДП Володимир-Волинське ЛМГ. Рекомендувати депутатам обласної ради підтримати зазначений вище проєкт рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався одноголосно. Нічого собі, мисливський угідь, виходить, навіть свобода, чи то нічого, ні? Переходимо до четвертого питання. Про надання мисливських угідь у користування ДП Любішівське мисливське ЛМГ. Лісомисливське господарство. Які будуть запитання по Любішову? Є пропозиція підтримати, шановні колеги. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, я в шоці. Проти, отримався одноголосно. Нічого собі. Дякую. Це вибори на нашу свободу, не знаєш? П'яте питання. Про проєкт змін до регіональної екологічної програми «Екологія-16-20».
Шановні колеги, які будуть запитання до управління екології? Ройко Юрій Петрович. Дозволите? Юрій Петрович, пожалуйста. Шановні колеги, ну перш за все, я повинен відмітити нормальну, наголошую, нормальну роботу головного управління екології. В тому плані, що от цього разу ми, розглядаючи пропозиції, вірніше, розглядаючи якраз зміни, розглядаючи заходи екологічної програми «Екологія 16-20», тобто не використаних коштів на сьогоднішній день, по суті, немає, бо загрози невикористання коштів немає. Я просто нагадаю, що минулого року, якщо не помиляюсь, більше 3,5 мільйонів із 5 мільйонів, тобто 5 з копійками мільйонів обласного фонду охорони екологічного природного середовища, гроші не були не використані по минулому році. Цього ж року ми, якраз там причини були в основному дві, це перше, або відсутність, або не готова була проєктно-кошторисна документація, або відповідальні виконавці не були готові здійснити співфінансування заходів. Цього року нам пропонується, звідки взялися умовно ці кошти, які ми зараз, згідно яких ми маємо прийняти зміни до програми. Це 1 256 000 гривень, з яких 947 гривень це кошти, які отой нерозпреділений залишок, які ми резервували на програму збереження Шацького озера, і там понад 300 тисяч гривень, це зекономлені кошти, те, що управління робило по регіональному плані управління твердим побутовим відходом. Маємо таку суму. Ну, знову ж таки, є пропозиції управління, але мене насторожує зовсім інше. Я просто пригадую, коли в листопаді минулого року у нас були бюджетні слухання, і раптово на них появився голова облдержадміністрації Погуляйко. Ми пам'ятаємо таку ситуацію. І тоді, в принципі, хоч питання цього не стосувалося, ніхто його за язика не тягнув. Він публічно сказав, що, в принципі, це питання для нього в пріоритеті, чи мається на питання збереження Шацького озера. І більше того, він сказав, що є залучені кошти, які поступлять в область на реалізацію своїх програм. Більше того, у мене особисто відбулася розмова з Юрієм Михайловичем. Я досить був навіть задоволений, що якраз голова адміністрації заставить пріоритети. Але, як не дивно, на тому ситуація, скажімо, на рівні цих розмов і закінчилася. До чого я веду? Шановне товариство, мене складається таке враження, що ми всі трошки розслабилися відносно майбутнього Світязя. Чому? Пройшли дощі, нібито якась там ситуація більш-менш вирівнялася. І зараз, якщо брати по великому рахунку, серйозні роботи якраз по збереженню Шацького озера і Світязя, зокрема, по великому рахунку не ведуться. Тобто ми десь залишилися на рівні отої робочої групи, була сказана концепція збереження Шацького озера і так далі. Тобто, по суті, на сьогоднішній день, по великому рахунку, ми не знаємо, як себе поведе Світязь от буквально там, в лютому місяці, в слідуючому році і так далі. Тому в зв'язку з цим, мені б думалось, що якраз обласна державна адміністрація в особі її голови, який декларував про те, що це питання номер один для нього, і він якісь там подуги робив для цього, щоб це питання розв'язати, якраз було питання в перспективі займатися Шацьким озером. Тому є пропозиція. Оці кошти, до речі, з яких левина доля 947 тисяч, це якраз ті кошти, які ми планували на, якраз на заходи по збереженню Шацького озера, розподілити слідуючим чином. І, тобто, якщо є можливість, я хотів би зачитати пропозицію, якраз про розподілені кошти. Я вже читаю те, що комісія наша мала вирішити. Перше. Погодиться з пропозиціями управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації про доповнення регіональної екологічної програми, затвердження рішення обласної ради наступними заходами. Перше. Організація проведення стратегічної екологічної оцінки стратегії розвитку Волинської області на період 27-го року та проєкту плану заходів на 21-23 роки і її реалізації в сумі 49,9 тисяч гривень. Це стратегічна екологічна оцінка. Можна напомнити, що ситуація на кордоні громади в цьому. Тобто є стратегія, є план заходів, було зауваження
Міндовкіль, якщо я помиляюсь, що має бути стратегічний екологічний оцінка. І питання стратегічної оцінки відходить до перегляду природних заходів. Ми на виконання плану заходів робимо стратегічну екологічну оцінку, замовник управління економіки, вартість робіт 49 тисяч. Ми про це говоримо. Друге, проведення заходів щодо збереження Шацького Поозер'я, розроблення наукового обґрунтування, підвищення ефективності використання внутрішньогосподарської меліоративної мережі Копаївської меліоративної системи з метою підвищення рівня водозабезпечення Шацького Поозер'я в сумі 168 тисяч гривень. Друге, те, що далі я буду читати, ми погоджували з нашим офісом водних ресурсів, тут, до речі, присутній начальник офісу, якщо будуть виникати питання. Зрештою, читаю. Друге, за зверненням регіонального офісу водних ресурсів Волинської області рекомендувати управлінню екології та природних ресурсів облдержадміністрації доповнити регіональну екологічну програму «Екологія 16-20» та провести розподіл коштів обласного фонду охорони околишнього природного середовища на виконання наступних родних заходів. Читаю. Перше. Видалення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт магістрального каналу МК-1 на осушеній системі Срібниця Турійського району Волинської області в сумі 25 тисяч гривень. Друге. Видалення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт магістрального каналу на осушеній системі Воронка Ковальського району Волинської області. Сума 24,4 тисячі гривень. Третє. Видалення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт магістрального каналу осушеної системи Чорногузка Луцького району Волинської області. В сумі 18,4 тисячі гривень. Четверте. Видалення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт магістрального каналу Прип'ятської осушеної системи Радимського району Волинської області. В сумі 49,8 тисячі гривень. П'яте. Видалення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт шлюзів регуляторів річки Прип'ять, Прип'ятської осушеної системи Старовицького району Волинської області. В сумі 150 тисяч гривень. Шосте. Ремонт насосно-силового обладнання Заболотівської насосної станції. 49,8 тисяч гривень. Ремонт насосно-силового обладнання Щедрогірської насосної станції. В сумі 49,8 тисяч гривень. Це все Ратнівський район. Восьме. Ремонт насосно-силового обладнання Оріхівської насосної станції Ратнівського району. 45,8 тисяч. Ремонт насосно-силового обладнання Березниківської насосної станції. 40 тисяч гривень. Ремонт насосно-силового обладнання Цирської насосної станції номер 1 Любешівського району 49,8 тисяч. Ремонт насосно-силового обладнання Дольської насосної станції Любешівського району 49,8 тисяч. Ремонт насосно-силового обладнання Бихівської насосної станції Любешівського району сума 45 тисяч гривень. 13. Ремонт насосно-силового обладнання Коростинської насосної станції Любешівського району в сумі 40 тисяч гривень. Аварійний ремонт захисної дамби номер 3 Заболівської осушувальної системи. Сума 51,4 тисячі гривень. Аварійний ремонт захисної дамби Щедрогірської осушувальної системи Ратнівського району. Сума 50 тисяч гривень. Аварійний ремонт захисної дамби номер 1 Цирської осушувальної системи Любешівського району в сумі 51 тисяча гривень. І 17 пункт. Аварійний ремонт захисної дамби номер 2 Цирської осушувальної системи Любшівського району Волинської області в сумі 50 тисяч гривень. Ну далі рекомендувати і так далі, внести і тому подібне. Шановні колеги, тут присутній, ще раз скажу, начальник регіонального офісу водних ресурсів. Якщо будуть якісь додаткові питання, ми можемо їх задати. Ну, наприклад, в мене питання слідуюче. Пам'ятається, що ми на останній сесії 12 лютого виділяли 300 тисяч гривень якраз на проєктно-кошторисну документацію відносно ремонту Копаївської меліоративної осушеної системи. Наскільки я розумію, ситуація мала бути така. Ви мали виготовити, відповідно, провести відповідні тендерні процедури. І це мало б нам дати, ну, на той час так говорилось, ми мали б залучити десь додатково більше 10 мільйонів гривень на ремонт системи. Я хотів попитати, яка ситуація з цим і оці заходи, які запропоновані, що нам дали б на майбутнє. Більше місяця заблоковані рахунки в результаті того, що переходили з Міністерства енергетики і Мінприроди в окреме Міністерство Мінприроди. Роботи однозначно йдуть. Ми фактично за місяць думаємо завершити. Ну, це червона дата, ми 15 жовтня написали, якщо будуть ще якісь там проблеми, але ми практично за місяць плануємо вийти на експертизу. Це
Це щодо цього... Якщо навіть станеться все, скажімо, обставини стануться так, що все-таки гроші будуть виділені, ми маємо їх використати в цьому році? Ні, ми не можемо в цьому році використати їх. 10 мільйонів? Так. Про що ми говоримо зараз? Ні, не 10, а проект. Так. А, на проєктно-кошторисну, звісно. Ми вже ж використовуємо, вони вже виділені, і ми їх використовуємо до 1 листопада. До 1 листопада. Якщо вони будуть профінансовані, то... А вони вже є виконавець, вони в нас є ці кошти на рахунку, і виконавець отримав. Тобто наявність проєктно-кошторисної документації, якщо це станеться, дозволить вам залучити кошти не обов'язково в цьому році. Це може бути слідчий. Звісно, так. Можна питання ще? Скажіть, будь ласка, цей перелік, Юрій Петрович, він знаходиться в канали, знаходиться на балансі, це є внутрішньогосподарська чи міжгосподарська меліоративна система. Питання в тому, що якщо ці замовнику кошти обласного екологічного фонду можуть виділятись на внутрішньогосподарську меліоративну систему, тобто яка знаходиться на балансі територіальних громад. Є питання співфінансування 30%, ми розуміємо, да? Тобто виділення субвенції, це питання співфінансування. Це по-перше. По-друге, кошти, які з екологічного фонду, вони не можуть бути виділені на міжгосподарську екологічну систему, меліоративну систему, перепрошую. На даний момент кошти можуть виділятися для будівництва каналів, які знаходяться на балансі територіальних громад, сільських рад, комунальна власність. І тому це, що пункт, да, виходить, на міжгосподарську обласна рада виділила 300 тисяч на ПКД, так, і те, що ви читали, 168 тисяч ми хочемо взяти на проведення заходів на вивчення внутрігосподарської меліоративної системи. Тобто та система, яка знаходиться на балансі Пурмівської, Шацької, сільських рад, яка знаходиться. Після цього буде вже вивчено, пан Назар зі своєї сторони буде робити міжгосподарську, яка на балансі держави знаходиться, а ми будемо займатися спільно з ОТГ вже меліоративними системами, які знаходяться на балансі об'єднання територіальних громад. І ця система внутрігосподарська, фактично, яка має більшу протяжність, ніж посадку беремо. Міжгосподарська. Міжгосподарська, ми розуміємо, да? 47 кілометрів. 47 кілометрів. Внутрігосподарська на балансі сільських рад, вона протяжність її 180 кілометрів. Із них є висновок експертів, що треба ремонтувати 90 кілометрів. І тому наша пропозиція ці кону. Я розумію, що пропозиція йде в тому, щоб надати кошти для Назарія, для водних агентств, але він їх не зможе використати, ми не можемо цього робити. Частина, та, яка знаходиться на міжгосподарській, буде робитися за кошти обласного бюджету, а частина, яка під магістральними каналами, то буде робитися за кошти державного бюджету. Я розумію. Розумію, але ми з спецфонду не можемо профінансувати. Буде подвійне фінансування. Бюджетний кодекс забороняє. Вони фінансуються з державного бюджету. Ми можемо фінансувати тільки з загального фонду обласного бюджету. Спеціальний фонд для цього не передбачений. Тобто, перепрошую, в мене є пропозиції. Є лист. Тобто, я кажу чесно, цю пропозицію від Назарія Полючка не бачу. Да? Є пропозиція. Направо вивчити це питання, яка з цих каналів знаходиться на балансі міжгосподарській, що знаходиться на внутрігосподарській, тобто на балансі об'єднаних територіальних громад. Після цього ми для того, щоб отримати субвенцію з фонду охорони, ми маємо мати клопотання від відповідної сільської ради, яка буде замовником цих робіт, і маємо гарантійний лист мати на 30%. І фінансування. І ми тут так само подамо на питання на комісію. Ну, тобто має бути, я вважаю, що таким чином. Це ж ми запитуємо. Селищна рада. Так, то от скільки є цих? Два чи три шлюзи, так? Один в Шацькому чи два в районі? Одного перемонтували. Ми доволяємо одна. Якого саме? На скид води со Світязя. На скид води Світязя. Якого саме? Шацька. Шацька селищна рада. А Пульмівська сільська рада теж має на балансі? Ми на чому це було. А де він географічно знаходиться, хто може сказати? По трасі їдеш на Білорусі. Прямо на рогі стоїть. Єдиний витік з Світязя. Ми ошибку тоді зробили. Ми хотіли зберігати воду, ми зробили, прошу викидувати, а нічого. На Перемоті Луки. Це витік на Перемоті Луки. Так він вже захоращений. Він захоращений? Я особисто був на тому шляху. Ми дивилися, він вже зроблений. Між Шацьком і Пульмо є ще шлюзи чи немає?
я не знаю, йде мова про шлюз, який відремонтували, це шлюз Світязь на перемити Луки. Думаю, нема. Напевно, нема. Там є пересічення, ні канали. Схему я надавав, ми схему вам надамо з усіма шлюзами, які є по системі Копаївській. Щоб було видно, кому вони належать. Тут справа навіть не в тому. Ми можемо внести зміни до програми, можемо ці кошти передбачити. Але чи зможуть співфінансування надати територіальні органи? Тому що, судячи з того, що ми робили цю інформацію про використання субвенцій, вони перекидали ті кошти, які були передбачені на виконання природоохоронних заходів, на коронавірус. І тепер вони в третьому чи в четвертому кварталі тільки зможуть передбачити ці кошти. І те, що вони нам писали оце, це не значить, що вони їх використають, що вони зможуть передбачити. Всі дають відповідь на ваше звернення, що вони будуть розглядати це на сесіях, які відбудуться в вересні місяці. Питання ще освоєння цих коштів. Що вони з ними будуть робити? Шановні члени комісії, тому я запровадив щомісячний моніторинг, що робиться кожним отримувачем субвенцій, щоб потім в кінці року, перепрошую, ми бачили, хто допрацьовує, хто не допрацьовує. Так, дійсно, ми бачимо, що фактично з тих коштів, з 5 200 000, які були виділені як субвенція бюджетом сільським, освоєно фактично в повному об'ємі, виходить, лише на 53 тисячі Журавицька сільська рада. Да, є це інформація, є робота по Цумані ведуться, освоєно де 800-900 тисяч. Інші ще в процесі, як кажуть, там тендерів, інших моментів, які ми моніторимо, тримаємо на контролі, і ми розуміємо, що кошти, була ситуація там, сільської ради, не пам'ятаю якою. Сьогодні вони відмовляються від коштів, завтра не відмовляються. Ми розуміємо, що в наступному році по результатах роботи цьогорічних усвоєння коштів, ви просто зверніть увагу на ці сільські ради і приймайте рішення, чи їх включати в майбутньому так, чи ні. Якщо є сільські ради, які навіть вам не надали інформацію. Є дві сільські ради, так. Ми тут не сварилися, дискутували на тему, кому давати, кому не давати, а люди, можливо, та пандемія, коронавірус, це можна списку зробити. Але левова частка людей навіть грошима не користувалися. Для чого ми їх розподіляємо і надаємо на це співфінансування? Просто врахувати відношення громад, можливо, жовтий місяць зробить якісь зміни, що будуть більш відповідально відноситися. Враховуючи те, що ми плануємо продовження терміну дії нашої екологічної програми ще на 2 роки, враховуючи, що не всі заходи виконані. Я пропоную пропрацювати це питання і на наступний рік внести... І ви зважите, що можливо, ви будете внести 60-ті зміни, що вже буде зовсім все по-іншому, ви розумієте. Просто на сьогоднішній день залишатися так. Як ви говорите, іншого варіанту там немає. А вже як воно перевірка, то що може... Шановні колеги, які ще будуть... Депутати, хочу перед тим, як розглядати пропозиції, хочу проінформувати. Тобто, фактично, ми, я як керівник управління екології, всі пропозиції, які надходили від сільських рад, від інших підрозділів, які включаються до переліку природоохоронних заходів, згідно постанови Кабінету міністрів, на що можуть використовуватися кошти, моє було направлено подання на розгляд в екологічній комісії з відповідними обґрунтуваннями суб'єктів звернень. Тобто на даний момент фактично ці пропозиції за період часу надійшли. Тобто на даний момент ми ще не говоримо за кошти, які можуть надійти, хтось сільська рада не використає ці кошти кінця року. Ми розуміємо, так? Вони перейдуть в залишок, як каже так, ми будемо вже вирішувати. І цих коштів, які залишились, дійсно, як казав Юрій Петрович, частина це залишок з Шацько-Поозер'я і частина коштів, яка була зекономлена в результаті проведення тендерної процедури, де було виділено з фонду охорони середовища 1 000 000 гривень, управління екології провело тендер на оригінальний план роботи з відходами до 2030 року. Вартість цих робіт 690 тисяч, 300 тисяч було зекономлено. Кінцевий термін виконання цього плану – це кінець листопада цього року. І планується кінець вересня, початок жовтня, попередній розгляд цього плану так само на комісії, що зробили, перепрошую, фірма, яка виграла тендер, який план поведінки. Зразу доповім, що план починався робити на 16 районів, в зв'язку з змінами, що 4 райони, вже робиться фактично по 4 районах план поведінки з відходами. А ви скажіть мені, яке состояння водосховища Кричевича?
Ковірському районі є Кричевич. А як ви смотрите на те, що там люди користуються, получають за ці гроші, а государство ні копійки? Ви новий начальник, як ви смотрите? Ну, от, ну, воно ж у нас не... А на вас на балансі? На вашу власність? Так, ну, у нас на балансі, наша власність. Люди користуються. І не платять кошти державі, отримують за це прибуть. Нас... Я розумію, але ж ми не є фіскальним органом, не можемо їх заставити. Ні, ви їх як заставите? Ви отримали далі їм дозвіл на ведення господарської діяльності на цьому водосховищі. Ну а чого ні? Як ви думаєте собі, всі остальні люди, як би, виходить, чорні ворони, вони, бідолаги, не можуть перекритися, за землю платять ставки, ну, не жирують об этом, да? І вони платять государству. А тут какие-то появились люди, не платят государству ни копейки, зарабатывают бешеные деньги, а вы стоите как бы в стороне. Это справедливо по отношению всех людей в Волынской области, кто занимается рыборазведением? Мы однозначно відреагуємо, але... Вы відреагуєте, вы напишите правоохранным органам, вы напишите инициатором, вы же державный орган. Вы теряете гроши с этого. Мало того, вы пишете на споруды, там же гидроспоруда стоит мощная. Вы будете платить деньги опять ему. Вы заплатите простому арендеру, хлопну такому мужику, которому не пропустишь ладонь, когда у него такие мозоли. Вы им помогаете, таким людям, они таким приехали, по $1000 надо заплатить. Билеты, идите подкупите билеты. Все в блокнотик записывается, вам дали билет, ловите рыбу. Это несправедливо в отношении всех остальных людей? Или давайте всем отменим, поставьте вопрос, ну, налоги эти. Давайте доручимо на наступну комісію. Так, давайте дати протокольне доручення. Тільки ви не пишете. Ви тільки... А, офіційно з травня місяця. Ви тільки не відписуєте, що вони взяли в Київ бумажку, що їм розрішив Київ запустити рибу, для, щоб не було живності, ну, растений не було. По цій бумажці люди собі... Откройте сайт этой фирмы, посмотрите, да, и посмотрите, сколько стоит штук на соревнования. $25 000 ребята получают, ничего не делая, вы им еще финансируете, и хороший с того, как бы. Вот такие питания, я, шановный коллега, ну, я вам скажу, что я не мав жодного дотику с этими людьми, я вам ничего, я их на их очи не бачу. Я кажу вам, как новому директору. Мы вам, як керівнику. Зрозуміло. Да. Дайте, будь ласка, протокольне доручення, ми надіємо. Вже даємо. Хто за даною пропозицією дати доручення водникам, щоб перевірили Кричевське водосховище? І доповіли на наступному засіданні. Хто за? Єдноголосно. Ми зрозуміли. У нас нерозподілений залишок, це в межах, скажімо так, в обсязі 1 256 000 гривень. Так от, пропозиції, які поступили, їх було 5. І з тих 5, до речі, ми 2 враховуємо, ще раз наголошую. Одна та, що стосується 50 тисяч на стратегічну екологічну оцінку плану заходів. І друга – це виділення проєкту кошторисної документації. Проведення заходів щодо збереження Шацького озера. Решта просто проінформує членів комісії. Там були досить такі суперечливі, досить такі курйозні пропозиції. Наприклад, 600 тисяч пропонується виділити на, до речі, обласному управлінні містобудування і архітектури на паспортизацію водних об'єктів області. Ну, шановні, з якогось часу ми ще, це називається, і щуку кинули в річку. Платить зазвичай за паспортизацію об'єктів той, хто хоче брати їх в оренду. А ми ще хочемо обласній адміністрації дати 600 тисяч гривень, для того, щоб вони нібито витворяли ці проекти. Тобто, в будь-якому випадку, яке б ми рішення не прийняли, я вважаю, що таку пропозицію не можна приймати. Інше рішення – 200 тисяч виділити Луцькій міській раді на реконструкцію біоставів Луцького каналу. Ну, я не знаю, що там 200 тисяч обласної ради вирішать цьому, зважаючи на там, які подовжені. Тому моя пропозиція – от те, що я оголосив попередньо, за цю пропозицію проголосувати. Тобто там будуть передбачені 2 пропозиції головного управління екології і ці пропозиції, які я назвав. А Дубівська? Ну я ж назвав. Ні, ви не назвали. Ви не назвали. Значить, вона там, значить, там її немає. Третя є. І в них вже передбачено співфінансування. Ну, допомога, ну, друга. Дивіться, ви візьміть з проєкту рішення, виділіть перші 3 пункти, які, ну, чи йдемо по пунктах, голосуємо за кожен окремо. Дивіться, ви не уважно слухали, шановні колеги, дивіться.
Ще раз наголошую. Коли читався перелік, ще раз наголошую. Ще раз наголошую. Ще раз наголошую. Слухайте уважно. Організація проведення стратегічної екологічної оцінки стратегії розвитку Волинської області – це пропозиції управління в сумі 49,9 тисяч. Підтримуємо? Підтримуємо. Плюс. Друге. Проведення заходів щодо збереження Шацького поозер'я, розробки наукового обґрунтування, підвищення ефективності використання внутрігосподарської меліоративної мережі Копаївської меліоративної системи. В сумі 168 тисяч. А друге? Підтримати. Викидає... Ви ж слухайте. Підтримати. А решта – те все, що я озвучив. 17 пунктів. В листі ще було виготовлення проєктно-кошторисної документації. Воно щось таке на коліні, якщо чесно. Проєктно-кошторисної документації, робочого проєкту, нове будівництво локальних очисних споруд по вулиці Пришкільній в село Дубове Ковальського району Волинської області. В сумі 101 тисяча. Я розумію. Я ж вам назвав пропозицію. Обща загальна сума 150 тисяч. 49 тисяч виділяє сільська рада. Є гарантійний лист. Є рішення. Є рішення навіть. 49 тисяч, так як вимагає 100% від субвенції. Зрештою, давайте так. Василь Андрійович, я оголосив пропозицію комісії. Її можна поставити на голосування. Давайте тоді ще раз. Першу організація, перше питання цього проєкту рішення. Для чого? Про що ми говоримо? От є пропозиція конкретна. Ми ділимо, так. З якою ми можемо голосувати. Василь Андрійович, дозвольте слово, будь ласка. Повністю підтримую пропозицію Ройко відносно того, що кошти, які йдуть на збереження поозер'я і очистку меліоративних каналів, потрібно використати в першу чергу на ці цілі. Значить, я розумію, що в Луська є відповідні проблеми з ставками. Значить, але це не відноситься сьогодні до тих проблем, що звучать на всіх каналах сьогодні. Значить, і ми піднімаємо питання про те, як зберегти водні ресурси області. І тому ті 600 тисяч і решта коштів, я повністю підтримую Ройко, можливо подивитися, деталізувати тих 17 пунктів, але в першу чергу направити кошти на збереження водних ресурсів області, тому що ми обласна рада, а не міська рада. Я би вніс би цю пропозицію, можливо з доопрацюванням, більш деталізовано, але все-таки я його пропозицію Ройко підтримую. Ставлю пропозицію шановного колеги пана Ройко. Ви його повторіть, будь ласка, на голосування. Ну, я можу повторити ще раз. Тільки це раз коротенько. Тобто, пропонується підтримати... Проєкту рішення, пункт 1.3. Погодитися з пропозиціями управління екології та природних ресурсів. Перше. Організація проведення стратегічної екологічної оцінки стратегії розвитку Волинської області. 49,9 тисяч гривень. Друге. Проведення заходів, що збереження Шацького поозер'я і так далі, наукове обґрунтування, підвищення ефективності використання внутрігосподарської меліоративної мережі Копаївської меліоративної системи Шацького поозер'я в сумі 168 тисяч. І слідуючий пункт. За зверненням регіонального офісу водних ресурсів оці 17 пунктів по збереженню водного балансу області, які я зачитав далі. Юрій Петрович, я перепрошую, ви не бачите ще одного пункту, який ми пропонували? Виготовлення на село Дубове. Виготовлення проєктно-кошторисної документації села Дубове. А Дубове, так. Да. Ну так, да, ви відхиляєте водоканал і відхиляєте паспорти, а ті три приймати. Якщо з твого дозволу доповнення, з даного проєкту рішення, який ми сьогодні роздивлюємося на комісії, погодитися підтримати перші три пункти. Перші три пункти. Так? А решту в тій редакції, яка була прочитана. Хто за дану пропозицію прошу голосувати? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про стан виконання рекомендацій комісії від 15.05.2020 року. Я так зрозумів, що це по ягодці, так? Це по ягодці? Це, значить, була постійна комісія 15 травня, вирішила. Перше, провести виїзне засідання з питань в Шацькому районі, вивчення впливу сільськогосподарських підприємств. Перше.
Друге, рекомендувати голові адміністрації дати доручення щодо підготовки інформації в обласну раду про результати діяльності робочої групи щодо вирішення проблеми біля Шацького озера. Значить, по першому питанню, було організовано виїзд екологічної комісії обласної ради на підприємство «Волинська Яєтка», де були вивчений стан, вплив на діяльність підприємств, на проблеми біління Шацького озера. Перше, і по-друге, листом від 13 червня цього року на ім'я заступника голови Волинської обласної ради було проінформовано що про діяльність робочої групи. Тобто, фактично, рішення комісії було виконано в повному об'ємі. Лист є від 13 червня. І, шановні колеги, ми виїжджали, ми все зробили для того, щоб розібратися, що бізнес не винуват, тому що падає вода в Шацьку. Шановні колеги, у нас тут питання береться до відома. Воно навіть не голосується, правильно? Чи голосує? Ні, взяти до відома. Є пропозиція, шановні колеги, що шосте питання про інформував нас начальник управління, прошу взяти до відома. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, отримався одноголосно. Сьоме питання. Про проєкти? Можна уточнити? Тому що ми їх вносимо і вивчаємо. Ну, в будь-якому випадку, ми за мінус погодимо за мінус 100 до 1000, як ми включили. Якщо не буде комунальники не будуть давати місце, то ми не будемо давати гроші. Питання по цих 17 об'єктів, які знаходяться водоканали в Ратнівському і Шацькому районі, які знаходяться на балансі між господарських меліоративних систем. Ми не зможемо їх профінансувати. Те, що зможемо, те зможемо. Ні, ми ж даємо вам, щоб ви вивчили. Не можемо, ми не можемо. Те, що не зможемо, гроші повернуться. Ми всі ці пропозиції 17 вносимо. Так, за мінусом 101 тисячі, бо там 101 тисяча теж прораховано на добове. Все зрозуміло, так. Да. Сьоме питання. Будемо вивчати. Про план. Про проєкт плану роботи обласної ради на второе півріччя. Питання доступне, вже 32 півріччя пішов. Які будуть запитання по цьому питанню, шановні колеги? Поступило предложення схвалити проєкт рішення. Рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт нашого рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? А? Що? Можна ще побудити так. Цей проєкт? А можна заслухати до кінця року чи до кінця нашої каденції результати роботи цієї комісії? А у нас... По мілінням світі. Я можу доповісти зараз, яка ситуація робиться по цій комісії. Ну що робиться? Я можу доповісти. Як робочої групи? Я можу доповісти. Шановні колеги, смотри, сьомое питання голосуємо і різне, ми смотримо, що це прошу задалі. Тому що в отчеті обласної ради нашого питання нет екології, правильно? Немає. Проєкт. Наша на тебе смотрю. Немає. Хто за дану проєкт? Шановні колеги, є пропозиція схвалити проєкт рішення та по цьому питанню і рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт даного рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, отримався одноголоска. Так капець, що случилось зі всіми сьогодні? Тепер Володя Врізна. Питання різне. Зрозуміти, створили комісію, да, там багато робочу людей. Групу. Робочу групу. Групу, добре. Які має бути логічне завершення чи продовження роботи цієї групи? Що має стати? Логічне завершення роботи цієї групи має бути таке. Ми напрацювали концепцію збереження Шацького озера, з якою має в першу чергу адміністрація не сидіти, їхати до Києва, формувати загальну національну програму, виділяти кошти і займатися цим питанням предметно. Оце вся перспектива роботи. Від себе ми зробили максимально. Значить, засідання робочої групи. Робоча група дійсно створена, значить, інформую. Останнє засідання було 4 червня, якщо не помиляюсь, цього року. За результатами цієї групи було напрацьовані пропозиції, зокрема, одна, яка 168 тисяч, ми комісія підтримувала по цих питаннях, по розробленню внутрішнього способу. Друга, на даний момент проведено вивчення впливу Хотиславського кар'єру за кошти. На даний момент ми чекаємо висновку, чи є вплив на світі, чи немає. По-третє, 26.12.19 року голова адміністрації написав лист на підставі концепції
в Міненерго і в Комітет Верховної Ради щодо цього питання. Було відповідне доручення. Після цього, ми бачимо, реформа. Було Міненерго довкілля, зараз нове міністерство. Ми розуміємо, новий орган, нова робота. 10.07 повторно голова адміністрації звернувся в Міндовкілля, на Кабінет міністрів. Кабінет міністрів по лінії спусти на Міндовкілля. І на даний момент збираються пропозиції. Доповідаю, що на даний момент, в зв'язку з питанням COVID-19, фінансування всіх програм, більшості програм призупинено. Ми розуміємо, я тримаю на контролі це питання, тримаю зв'язок з директором департаменту Міндовкілля. І коли будуть внесені відповідні зміни, як мені пояснили, відповідні внесені зміни до закону про державний бюджет, можемо щось говорити. Це паралельно ми вивчаємо питання до фінансування робіт по каналізації в Шацькому районі. Там 32 мільйони гривень, якщо не вистачає. Ці два моменти ми куруємо паралельно. Тобто на даний момент фактично робота, перепрошую, бюрократично зроблена, поштовху немає, бо немає коштів. Я скажу, що це... якби не можу задовільнити така відповідь, тому що ковід і все спихати, якби, що нема фінансування на ковід, це теж, ви розумієте. Треба більше, просто, я розумію, що це не персонально від вас, але треба більше наполегливі, тому що проблеми по ковід і багато спихнули на місцевий бюджет держави. 19-го? Я розумію, так само доповідаю, що проведена певна робота з об'єднаними територіальними громадами, сільськими радами, щоб по їхні фондах. Щоб не клали цю відповідальність адміністрацію на обласну раду за управління. То треба разом об'єднатися. Тільки разом ми можемо подолати цю кризу. Василь Андрійович, можна репліку, будь ласка? Так. Да. Василь Андрійович, репліку. Юрій Петрович, послухайте. Василь Андрійович, репліку, будь ласка. Так, да, так. Да. Я все-таки вношу пропозицію і вважаю за доцільним винести на сесію, розглянути питання по Шацькому, по Озер'ю. Незалежно від того, закінчується каденція, не закінчується, але починається процес формування бюджету утворюючий на 2021 рік. І тільки сесія обласної ради, детально вивчивши питання, в тому числі ті пропозиції, які вніс сьогодні Ройко, значить, на засіданні комісії, вони є доповнюючими або розширюючими, зможе, значить, актуально прийняти рішення, внести пропозиції в Кабінет міністрів про формування бюджету 2021 року державного, а також передбачити кошти, значить, на формування бюджету області, включаючи і об'єднані територіальні громади, і новоутворення, які були нові райони. Якщо це питання не винести на сесію обласної ради, ми вступимо в 2021 рік, значить, без відповідних коштів, відповідної програми по Шацькому, по Озер'ю. Значить, це як пропозиція. Можливо, якщо депутати підтримують, то все-таки я вважаю, що нинішня каденція депутатів повинна завершитись, значить, потужним, значить, рішенням по Шацькому, по Озер'ю. То давайте підтримаємо. Ми підтримаємо, і давайте поручимо управлінню екології, щоб вона підготувала такий лист. То давайте Володимира Петровича. Володимир Петрович, підтримку. Ми підтримуємо. І як пропозиція винести на майбутню сесію, так? Так, саме так. З відповідним звітом, інформацією структур державних і наших управлінських місцевих, значить, для того, щоб і заслухавши відповідну інформацію нашого фінансового управління. Це важливе питання. Про можливість фінансування. Які ще будуть пропозиції? Це треба зробити окремим рішенням обласної ради. Так, ми такі рекомендують. Так. Якщо успіють, я думаю, не успіють. Значить, наступне. Володимир Петрович, ваша пропозиція підтримана всіми колегами. Якщо спіємо на позачергову. Якщо спіємо на позачергову, то спіємо на позачергову. Якщо ні, то на наступну, останню сесію. Уже з хором приймемо там рішення. Але я вважаю, Василь Андрійович, що все-таки звернення нашої комісії, значить, це якраз і є поштовх для того, щоб питання було включено в сесію. Що? Приймається. А можна ще таке доповнення? І можливо, щоб ми звернулись до комісії, до бюджетної комісії з тим самим питанням. Я про це якраз і мав на увазі. Так. В першу чергу. Так. При формуванні бюджетів 2021 року і розгляд даного питання на сесії. То давайте і на сесію, і на бюджетну комісію. Так? Так. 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 Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, що не кажуть. Хто за? Проти, утримався неголосно. Які будуть зауваження у поведенні комісії, шановні колеги? Жодні. Дякую. Удачного дня всім.